Привіт, друзі! Сьогодні я для вас і для своєї сестрички Єви буду читати казку. Казка називається «Настя, ведмедик і лев». Настя з мамою пішли на базар вибирати іграшку в подарунок на день народження сусідській дівчинці Яринці. Багато чудових іграшок було на базарі. У Насті просто очі розбігалися. Були там м'якенькі різнокольорові ведмедики, пухнасті коти і собаки, кумедні мавпочки, навіть велетенські бегемоти, динозаври, крокодили. І всі такі усміхнені, веселі. Аж тут Настя побачила лева, який одразу ж їй сподобався. Очі в нього, мов справжні, зовсім такі, як у її киці Волошки. Мамі теж сподобався лев із котячими очима, і вона його купила. Але в нього такі сумні очі, сказала вона. Мабуть, він уже зневірився. Знайти собі домівку, родину. Та він неодмінно повеселішає, коли ми його подаруємо Яринці, запевнила маму Настя. У лева з'явилася ледь помітна усмішка після того, як Настя лагідно вклала його спадки. Побажала добраніч, а вранці розбудила і сказала: «Доброго ранку, левику». Левові подобалось, як Настя з ним поводилась. Його очі вже не були такі сумні, як тоді на базарі. До дня народження Яринки залишалося 2 дні. Коли Настя визирнула з вікна, побачила на горі сміття в контейнери великого помаранчевого ведмедя. Він лежав такий смутний і покинутий, що в Насті аж серце стислося. Це ж був улюблений Яринчин ведмедик, з яким вона засинала в колисці, з ним виросла. Чому ж він опинився тепер у смітнику? Скоро приїде велика машина, яка щоранку збирає сміття з контейнера. І де тоді опиниться помаранчевий ведмедик? Яка доля його чекає? Він і так, мабуть, пролежав у тому жахливому смітнику цілу ніч. Треба встигнути його врятувати, поки не пізно. Настя мерщій побігла сходами вниз. Біля будинку двірничка бабця Люба саме утрамбовувала сміття в контейнері. Ведмедика ніде не було видно. «Бабцю Любу, ви не бачили тут великого помаранчевого ведмедика, якого викинули?» «Помилково. Його треба забрати. Я так і подумала, що це якесь непорозуміння, і поклала його собі в комірчину. А ну ж хтось по нього прийде». Настя схопила ведмедика, подякувала бабці Любі і побігла дзвонити в сусідські двері. «Яринко, я врятувала твого ведмедика. Він був там, у смітнику. Мабуть, помилково туди потрапив. Він же ж твій улюблениць». Яринка скривилася. «Ні, мені батьки подарували ляльку Барбі. Тепер вона моя улюблена. А той ведмідь уже старий і немодний. Та й він мені давно набрид. Навіщо ти підбираєш таке старе шмаття? Дивно. Він цілу ніч пролежав на морозі серед сміття. Його треба лікувати. Ну то й лікуй, якщо він так тобі потрібен. А в мене є нові гарні іграшки». Настя з ведмедиком пішла додому. Зателефонувала бабусі, яка, до речі, була велика майстриня шити. «Бабусю, будь ласка, полікуйте мені ведмедика. Його вигнали з дому. Він змерз, забруднився, в нього відірвався носик». «Звичайно ж», бабуся погодилася вилікувати ведмедика. Вона забрала його на тиждень, як у лікарню. Випрала, розчесала, пришила йому нового гарного носика. Зігріла лагідними словами. І ведмедик повернувся до Насті, чепуренький і веселий. Крім Насті, вдома його чекав лев. «А як же ж?» Лев залишився жити в Насті. Він сказав їй по секрету, що не хоче перебиратися до Яринки. Йому сподобалося жити в Насті. Настя ніколи не вижене його, навіть якщо колись він постаріє і вийде з моди. Друзі, надсилайте свої листи та малюнки на казку «Насті, ведмедик і лев». Всім до побачення!
Thank you.